Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Франція оприлюднила список військової допомоги, наданої Україні з 24 лютого 2022 року. Відповідні дані опубліковані на сайті Міністерства оборони Франції. Так, за два роки Франція поставила силам оборони України 38 бойових броньованих машин, які обладнані танковою гарматою калібру 105 мм, а також 250 бронетранспортерів ВАП у різних модифікаціях. Крім того, до кінця 2023 року Франція передала Україні 30 самохідних артилерійських установок «Цезар» та 6 гаубиць ТРФ-1 калібру 155 мм. Також у минулому році Україна отримала від Франції 4 високоточні реактивні системи залпового вогню. Нагадаємо, що Франція вже у цьому році передала Україні додаткові такі РСЗВ. Серед систем протиповітряної оборони до кінця 2023 року Україна отримала одну франко-італійську систему протиповітряної оборони «Самті», 2 ЗРК «Кроталь-НГ» та 6 ПЗРК «Містраль». Серед засобів ураження класу «Повітря-поверхня» вказані авіаційні крилаті ракети «Скалп». Крім цього, Франція передала Україні 160 безпілотників, 10 систем для виявлення дронів та різну стрілецьку зброю. Польська компанія виготовила для українського замовника вже сотий бронеавтомобіль «Онсіла», про це повідомляє видання «Defense24». Представники польської оборонної компанії розповіли, що у 2024 році виготовили вже сотню броньованих машин «Онсіла» на замовлення України. Як зазначили у компанії, ми зосереджені на виробництві і на дотриманні чітких графіків доставки транспортних засобів нашим українським замовникам. Аргентина передала Україні 2 гелікоптери Мі-171Е, про це повідомляє видання Financial Times. Нагадаємо, що про початок розгляду можливості передачі Україні цих гелікоптерів повідомлялося на початку грудня. Основним завданням Мі-171Е стало постачання припасів на аргентинські станції в Антарктиці і виконання пошуково-рятувальних операцій. Для цього обидва гелікоптери оснастили рятувальним обладнанням. Уряд Нідерландів виділив новий пакет військової допомоги для українських сил оборони. Про це повідомили в Міністерстві оборони Королівства. Нідерланди передають Україні десантні катери CB-90, 14 жорсткокорпусних надувних човнів та 8 воєнізованих річкових патрульних катерів. Також оголошено, що Нідерланди внесли 250 мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів для України, які Чехія відшукала у певної неназваної країни за межами Євросоюзу. В Україні на придбання українських безпілотних апаратів виділили десятки мільярдів гривень. Зазначається, що українські підприємства здатні виробити більш як 1 мільйон дронів. 50% від усіх коштів на закупівлю озброєння планується витрачати саме в Україні. До списку придбання входять безпілотні комплекси радіоелектронної боротьби. Варто зазначити, що до списку безпілотників можуть входити не тільки літальні апарати, а й українські наземні бойові системи. Бійці 61-ї окремої механізованої степової бригади створили дистанційно керовану наземну роботизовану платформу, яка отримала назву «Людь». Про це повідомила прес-служба бригади. Ця платформа оснащена кулеметом калібру 7,62 мм. Загалом, характеристики цієї розробки, як, наприклад, дальність управління або ж час безперервної роботи, не розкриваються. Однак, ми можемо побачити, що загалом у наших воїнів вийшла достатньо технологічна і компактна розробка, яка цілком може виконувати роль мобільної вогневої точки. Українська компанія офіційно представила нову бойову броньовану машину. Нова броньована машина класу МРАБ завершила проходження заводських тестів та рухається у напрямку державних випробувань. Цей автомобіль представляє собою нове покоління модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою бронекапсулою, завдяки яким її конфігурацію можна швидко змінити у варіант десантного автомобіля, пікап та носія важкого озброєння.
Україна пройшла зимовий період, використовуючи газ лише власного видобутку. Компанія і надалі буде підтримувати тенденцію енергетичної незалежності. Про це повідомив голова правління державної газової компанії. Як він зазначив, ми пройшли зиму повністю на українському газі. Історична подія. 10 років тому в це ніхто б не повірив. 2 роки тому це теж складно було повірити. Національна енергетична компанія досягла рекордного 100% коефіцієнта використання встановленої потужності енергоблоків атомних електростанцій. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як зазначили у компанії, блоки працюють на максимум весь осінньо-зимовий період. Цього вдалося досягти завдяки технологічним рішенням і висококласній роботі нової команди. За підсумками 2023 року показник ВВП в Україні зріс на 5,6%. У 2024 році уряд розраховує на 5% зростання. Про це під час прес-конференції нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Також він сказав, на армію в державному бюджеті у 2024 році передбачено 1 трильйон 700 мільярдів гривень, що становить половину видатків, яку Україна має забезпечувати внутрішнім ресурсом. У лютому 2024 року в Україні було зареєстровано 1025 нових комерційних автомобілів, що на 31% більше, ніж у січні. Про це повідомила Асоціація українських автовиробників «Укравтопром». Порівняно з лютим 2023 року реєстрація нових вантажівок збільшилась на 41%. Серед моделей лідерів продажі минулого місяця – Renault, Scania, Mercedes-Benz, Citroën та MAN. Кредитний ліміт приблизно на 250 мільйонів фунтів для приватного сектору України від британської фінансової установи British International Investment стане доступним з квітня. Кошти будуть витрачені на фінансування приватного сектора в Україні. Кабінет міністрів України та Світовий банк вже розпочали роботу над створенням дорожньої карти щодо створення програми забезпечення українців доступним житлом. Про це нещодавно повідомила міністр економіки України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.